після поранення мінно-вибухового отримав, то було вже проведено 8 операцій. Була сама крайня, 8-8, сама складна. От і на сьогодні я вже одну ногу мені вже зібрали і залишилося вже і іншу, другу. Військовослужбовець Олександр отримав поранення 18 вересня 2023-го. Розповідає, зачепив одну із мін, які ворог скидував дронами. Вже більш ніж півроку в одному із медзакладів Дніпра його ноги рятують численними операціями з кісткової пластики. Я так переймався, у мене була складна травма, кінцівка практично була окремо, але я так щасливий, що її зберегли, практично поставили на ноги. Ці операції складні, новітні та вкрай важливі, каже заступник директора медичного закладу. У нас є можливість врятувати ті кінцівки, які ніколи не рятувалися, а йшли під ампутацію. Завдяки біосклу, це сучасне композиційний матеріал, обладнання, яке дозволяє зберегти і поновити функції кісток. Такі операції у медзакладі проводяться за сприяння національної програми «Врятуй кінцівку». Вона забезпечує пацієнтів дороговартісними компонентами. Наразі до акції долучився і український рок-гурт «Скай». Фронтмен Олег Собчук завітав до медзакладу, аби підбадьорити поранених військовослужбовців. А ті відповіли щирою взаємністю. Хочемо, щоб цей ведмідь теж вам супроводжував як охоронець. І якщо буде можливість, може, давайте підтримайте наш батальйон. А можна, ми його сьогодні на концерті, на благодійному аукціоні, на концерті, ми це буде, якості донатів подаруємо. Це буде дуже класно. Концерт у Дніпрі – частина великого туру рок-гурту. Музиканти збирають кошти для військовослужбовців, розповідає фронтмен Олег Собчук. Ми будемо збирати на операцію для Андрія Овсієнко, 127-ї ОМБР сухопутних військ. Сума операції 195-197 тисяч, мінно-вибухового поранення. На концерт завітали безліч фанатів гурту. Деякі навіть одягнуті у фірмовий мерч. Ми вже не в перший раз, ми який? Четвертий? Так, четвертий раз вже на концерт. Тому тільки найгарніші враження. Ми знаємо, що буде і благодійна частина. Подивимося, які будуть лоти і, можливо, приймемо участь. Зі сцени проводили аукціон із декількома лотами. Це вінілова пластинка із піснями гурту, футболка та два українських прапори з підписами музикантів. Разом із лотами та донатами музиканти зібрали понад 172 тисячі гривень. Ще на 20 тисяч планують оголосити збір. Кошти дніпрян подарують військовослужбовцю необхідну операцію. Тим часом гурт «Скай» подарував містянам незабутні емоції. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».